Сьогодні ми знаходимося на індустріальній екскурсії. Цікава екскурсія. Ідеш туди, куди без екскурсоводу було б чи складно дістатися, чи лячно дістатися. Всього відвалів по Кривбасу трошки більше 10 тисяч гектарів. Запам'яталася панорама. Панорама на місто супер. Зараз збираємось на 95-му, поїдемо на Петровський відвал. Бачу багато людей в білому взутті. Будемо робити його рудим. Погнали! Бачите, шахта рухає. Похвастаюсь, у мене сьогодні ювілейна в 2023 році 50-та екскурсія. Так що вам пощастило на 50-й ви сьогодні. Все, за мною! Сьогодні ми знаходимося на індустріальній екскурсії Кривого Рогу. Це третя наша екскурсія, шести. Так, якщо перші дві були у нас такі більш екологічні, по зеленій місцевості, тому що ми хотіли розвіяти міф, що Кривий Ріг – це індустріальне місто. Це не лише індустріальне місто. А сьогодні третє ми дійсно хочемо показати індустріальні наші пейзажі Кривого Рогу. Якщо через військовий стан ми не можемо водити на наші промислові підприємства, то ми обрали такі локації круті, щоб побачити Кривий Ріг, побачити всю його красу. До речі, рекордсмен по кількості відвалів – це центральний ГЗК, 21 відвал. А всього відвалів по Кривбасу трошки більше 10 тисяч гектарів. Це тільки відвалів. Ну, до речі, відвали, як правило, просто нумерують, але деякі з них мають свої персональні імена. Наприклад, далі трошки на захід є відвал Вирабова-Вирабова-2, того ж центрального ГЗК «Глиювацька кар'єра». Є декілька відвалів по східному борту. Старобільшевицький, Новобільшевицький, Новокомінтернівський, Старокомінтернівський, Східний вал. Шахта працювала і працювала на кар'єр. Відвалом засипаний старий дореволюційний кар'єр номер 3 Шмаковського рудника. Так як відвал насипали в зоні роботи шахти імені Петровського, тому йому присвоїли таке почесне звання – Петровський відвал. Це було супер, можна так сказати. І знаєте, коли живеш в місті, потім виїжджаєш за місто, бачиш все це, всю природу. І мені завжди було цікаво саме індустріальний Кривий Ріг. Ми тут живемо з 14-го року. Ми самі з Луганська. І я полюбила це місто, тому що воно таке різне. І природа, і саме місто, і люди. Тому мені цікаво дізнатися про історію цього міста. Я дуже багато читаю, намагаюся їздити на екскурсії. Тому я дякую цьому проєкту. Я записалася і на соцмісто на екскурсію. Я там живу саме. Але історії як такової не знаємо. Дуже цікаво. Так, за мною. Щодо людей, які виявили бажання прийти на екскурсію, так, сьогодні близько 40 людей. Так, тут є люди, які переселенці, які приїхали до Кривого Рогу через зрозуміли, які обставини. Є і молодь. Чому молодь? Тому що цей наш проект «Історичне літо» саме націлений на молодь. Молодь Кривого Рогу і молодь, яка прибула до нашого міста. Цікава екскурсія. Ідеш туди, куди без екскурсоводу було б чи складно дістатися, чи лячно дістатися. А так, все сподобалося. Трохи екстремально, але в міру. І різноманітні люди, тобто і люди похилого віку, і діти, і дорослі, і підлітки. Всім цікаво, всі слухають екскурсовода. Піднімалися вгору, було лячно, коли осипалося каміння з-під ніг, але як нас попередили, що нога йде 5-7 см, не лякайтеся, не переступайте. І за інструкціями екскурсоводу все добре. Відчувається командний дух, що треба не тільки за себе вболівати, але й дивитися, щоб за тобою, перед тобою всім було комфортно. Порядок фото. Той, кого фотографують, заглядає звідси, з цієї сторони. Ну, тут бачите, камінь просто сірий. А з тої сторони там якраз всі узори джеспеліта. Фотограф фотографує з того боку. Дуже сподобалось, дуже цікава екскурсія, дуже класний екскурсовод. Вперше тут, хоча весь все життя живу в Кривому Розі.
класний підйом, трохи екстремально згоден, але деякі моменти було прям страшно впасти. Але, все класно, піднялись, подивились, класний вид, суперський, прям весь кривий ріг, наче на ладоні. Дуже сподобалося. Напевно, скажу ще раз. Раз, два, три.